Справа в тому, що вода має напругу, має потенціал, свій потенціал. В одному випадку вона електронно-акцепторна, вона забирає електрони на себе. І якщо така вода потрапляє в людину, то вона забирає електрони від клітин, мітохондрії втрачають електрони, клітина згасає, і вода перестає бути активною. Вона осмотично зв'язана у людині. І начебто людина п'є воду, але ця вода не дає такої користі, а в багатьох випадках навіть загострює хвороби. Але якщо вода має надлишок електронів, вона стає електронодонорною. І цю воду, цю напругу у воді можна поміряти простим пристроєм. Бачите, я тут якраз із цим пристроєм. І я от п'ю саме, у мене, бачите, така моя окопна бутилочка, там оцей стій-генератор. От саме таку воду я і п'ю. І у мене, я не знаю, буде вам видно чи ні. Видно. Добре. Мінус 180. Так, мінус 200. Вже 200 ще. Да. 200. Оце електронодонорність. Це дуже просто. Ми складені, наш організм складений на 80% із молекул води, яка має від'ємний заряд. Отой мінус, який я показував зараз, і той мінус, яка має оця водичка. Ось і вся простота чи вся складність. Є вода, яка забирає електрони, і є, це мертва вода. Ну, це не научний термін, пане Юрію, ви, ну, знаєте, можна нас закидати камнями, якщо ми будемо казати жива мертва, але для простоти подання інформації, то оця вода, яка дає електрони, насичена електронами, вона і є жива, можна так сказати, або біологічно активна. І це даність. На сьогодні у світі вже навіть мають протоколи лікування електронодонорною водою. Ну і з тим пов'язано відновлення організму після перенесення там тяжких хвороб, в тому числі і ковіду, онкології, інших простудних, відновлення нервової системи. А у нашому випадку ця вода необхідна ще й для того, щоб прибирати гематоми з організму. Бо це якраз та токсичність всередині людини, яка дуже повільно йде. А гематоми, ну, знаєте, там насипають дуже багато нашим солдатам. Там впав, там десь його пхнуло. І ці гематоми у кожного є. Так ось саме жива вода, вона прибирає, більш активно впливає на прибирання цих гематом. От і вся вам проста відповідь. Є електрони вільні, жива вода. Немає, відсутність цих електронів робить з цієї води мертву, так звану електронно-акцепторну воду. Отак. Зрозуміло.